Ці всі відео, які ми бачимо про фізичне затримання, викручування рук, це абсолютно порушення закону. Перша порада – нічого не підписувати. Обмежувати пересування можуть. Порушувати певні права, на жаль, можуть. Повертається цей страх, який виховувався в радянські часи. Потрапляє в пастку, коли приходить до ТЦК СП. Ми займаються бізнесом по-просто, по-простому скажу. Ми воюємо заради людей, не тільки заради території. Вітання глядачам в ефірі програма «Кава з перцем», де ми зазвичай обговорюємо найбільш трендові та актуальні теми. І сьогодні на каву до нас завітав народний депутат України Юрій Камельчук. Мої вітання, пане Юрію. Вітаю, слава Україні! Давайте вип'ємо краще міцного чаю, тому що тема непроста. Героям слави! Я переконана, ми з вами якось вип'ємо бахмутського шампанського, одразу відсвяткувавши перемогу. 100% згоден з вами. Давайте. Ну, а сьогодні так вже склалося, що ми будемо говорити на актуальну тему, яка актуальна протягом останніх декількох місяців. Звісно, це мобілізаційні заходи. 18 травня стартував ось цей період 60 днів, коли військовозобов'язаним потрібно оновити свої дані. Відповідно, виникло багато процедурних питань. І, власне, з вами будемо сьогодні говорити на тему, кому, коли і куди потрібно бігти, і що буде за те, якщо не встигнути раптом добігти протягом цих 60 днів? Ну, перше, треба відразу сказати, що я не впевнений, що ТЦК СП, ЦНАПи і додаток резерв справляться з цією задачею протягом 2 місяців. Перше, слід зауважити, що додаток резерв плюс не відразу оновлював можливість взагалі в нього увійти. У мене вийшло це, здається, на 4-й день тільки. Тому навіть та цифра, яка вже зараз оновила свої дані, ще не свідчить про те, що це завершення історії. По-друге, треба розуміти, що не всі дані оновлюються через цей додаток, вони лише синхронізуються, і там три параметри уточняються: ваш номер телефону, електронна пошта, і третій параметр я зараз не пригадую, але це вже не важливо. Наприклад, ви не можете оновити свої дані по своїй освіті. Інформацію, наприклад, яка стосується батьків, дітей чи ще якихось там речей. Для того вам треба піти до ЦНАПу або піти до ТЦК безпосередньо. Я оновлював свої дані безпосередньо в ТЦК. І зрозумів, що це займає достатньо багато часу, не все стабільно це працює і дещо робиться ще вручну. Стосовно ЦНАПу. В ЦНАПі так само не всі, на жаль, отримали ЦНАПи роз'яснення, що саме вони повинні оновлювати. І хотілося б, щоб це роз'яснення було насправді надане Міністерством оборони або органами місцевої влади, які також мають такий обов'язок повідомляти все, що пов'язано повідомляти інформацію, яка пов'язана з мобілізаційним процесом, тому це також їх обов'язок. Проте, на жаль, у нас навіть немає деяких до кінця постанов від Кабінету міністрів, які мали би бути після того, як закон вступив в дію. Ну, вони мали би бути, точніше, раніше, тобто з 18 травня вони вже мали бути зроблені, донесені і так далі. Є багато нюансів, які, на жаль, перешкоджають нормальному спокійному процесу оновлення навіть даних. Ну, давайте так, хто має стати на облік? По-перше, це всі призовники, військовозобов'язані і резервісти. Це три різні категорії. Військовозобов'язані, в нас зрозуміла ситуація, 18-60 років. Резервісти – це ті, що вже мали бойовий досвід, військовий досвід, і вони можуть бути повернуті до служби. Але зараз ми їх навіть не розглядаємо в цьому, тому що їхні дані фактично там є, і вони на короткому зв'язку, і вони майже всі повернулися до служби. Призовники – це трошки інша категорія, і якщо відверто, то сьогодні, будучи в ТЦК СП у Львові, одному із районних, я, враховуючи можливість бачити закон, можливість спілкуватися з представниками ТЦК СП, навіть від них не почув чіткого пояснення, тож такі ці призовники. Вони трактуються таким чином, що той, хто колись був внесений в їхню базу даних, отримував тимчасове приписне або просто приписне свідоцтво, вже фактично є призовником. І вони таким чином можуть приміняти певні дії для того, щоб направляти цих призовників, повторюсь, а не військовозобов'язаних, до навчальних центрів і фактично вже на службу. Тому що саме сьогодні я мав таку ситуацію.
у одному з львівських РТЦК, і це стосується особи, якій 23 роки. Він прийшов самостійно оновити свої дані, і фактично його утримували певний час, і після того він був направлений на навчання. Це при тому всьому, що зі мною на зв'язку була заступниця міністра оборони. Зі мною на зв'язку були інші представники інших ТЦК, які роз'яснили цю ситуацію. Ми змушені були з представниками поліції скласти протокол в зв'язку з цією ситуацією для того, щоб отримати повні дані, які там є в ТЦК, і з'ясувати ситуацію до кінця. Але вертаємося до закону. Значить, по призовникам, військовозобов'язаним і резервістам 60 днів на оновлення даних, і самі працівники ТЦК СП кажуть, що швидше за все, що не встигнуть всі оновити. По-простому, невеликий районний ТЦК може прийняти 30-40 від сили людей в день. Більше вони не встигають, так як вони кажуть. Беремо якесь місто-мільйонник, ну нехай там трохи більше людей працює, все одно не встигають. Чергові навіть на входах в ТЦК, вони про це говорять постійно. Далі, чоловіки, які мають спеціальні звання, проходять службу в правоохоронних органах, податковій митній службі і так далі, так само вони повинні оновити свої дані. Далі ми говоримо взагалі тих, хто вибув за межі України, чоловіки віком 18-60 років. Крім того, треба розуміти, що оновити свої дані повинні ті, хто військовозобов'язаний або має відповідну професію, яка може використовуватися військовими. Наприклад, це медики, наприклад, це люди, які мають відношення до зв'язку, і люди, які мають відношення до якихось критично важливих професій, пов'язані з військовою службою. Далі ми говоримо про те, кому не потрібно, тобто ніше, хто не підлягає призову. Тут, як завжди, це жінки, чоловіки, які мають троє більше дітей, віком до 18 років, це важливо. Тобто часто люди забувають момент, що якщо в них троє дітей і хтось з них вже більше 18 років, то фактично третя дитина в даному випадку не враховується, оскільки вона вже набула статусу повнолітньої. Жінки-чоловіки, які в когось з них помер там батько чи мати, або позбавлені батьківських прав. Далі усиновлювачі, опікуни, піклувальники, інші особи, які піклуються за дитиною-сиротою чи дитиною, яка була позбавлена батьківського піклування віком до 18 років, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або батьками, опікун особи, яка визнана недієздатною. Далі дружина, чоловік з-поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тут так багато, що я навіть не буду читати весь список. Ну, фактично, перелік, скажімо так, не став більш жорстким, тому що здобувачі освіти у нас залишились, окрім заочної форми, що важливо, треба знати, окрім другої освіти, якщо це не є за рівнем вище. Тобто, наприклад, якщо у вас бакалаврати, ви вступили на магістратуру, то у вас є відстрочка. Якщо у вас є магістратура і ви вступили на другу освіту, теж магістратуру, відстрочки немає. Аспірантура залишилась, тому що це є вищий рівень. Викладачі зі ставкою 0,75 і вище. Ну, напевно, що це такі основні моменти, які треба згадати для того, щоб зрозуміти, що дані фактично треба оновлювати всім. Якщо забрати цю юридичну складову, ми виступаємо з колегами за те, щоб країна чітко розуміла, державний апарат і Міноборони, і Генштаб чітко розумів, хто у нас в якому стані, хто має право на яку відстрочку, на кого можна розраховувати чи ні. В зв'язку з цим так само важливо, щоб люди, які перебувають за кордоном, теж оновили ці дані, і у нас була повна картина розуміння того, хто є в країні, хто поза країною, на кого можна розраховувати, на кого ні. Ну, я переконана, що зі списком тих, хто не підлягає мобілізації, українці все-таки точно вже ознайомилися і детально його знають. Але маленьке уточнення. Оновити свої дані в ТЦК з 18 травня повинні усі, навіть якщо, до прикладу, особа оновила свої дані в березні. Все одно з 18 травня потрібно оновити? Ні, якщо 18, якщо в березні була людина і оновлювала свої дані, то це вже не потрібно робити. Це просто кінцевий термін. Два місяці після набрання закону чинним, коли закон стає. Справа в тому, що в нас є обов'язок оновлювати свої дані
проходити ВЛК щороку, а оновлювати дані нам потрібно насправді трошки інший принцип. Якщо у вас є зміни якісь в адресі, навіть в номері телефону, чи в освіті, чи в сімейному статусі, чи ще якісь параметри, це обов'язок прийти і оновити ці дані. Тобто, що, наприклад, контактні дані, це зрозуміло, що був доступ до розуміння. Професія, вона передбачає іншу військово-облікову спеціальність, наприклад, і розрахунок на те, що людина вже має іншу кваліфікацію. Тобто, наприклад, у мене на початку, коли я ставав на військовий облік, у мене ще не було здобутої жодної професії, це було в далекому 1998 році. І тоді мені видали спеціальність, здається, будівельник, фактично це було записано. Потім, коли я набув одну освіту, другу, я вказував, власне, зараз диплом і приносив копію цього диплому в ЦК СП. Друга освіта, це вже було після журналістики державного управління, мені дали професію ділову, рядовий ділову, тобто така ситуація на даний момент. Тобто це важливо і для війська, і для Генштабу, і це важливо для самої людини, тому що у випадку її призову розподіл може відбуватися по-іншому. Звичайно, я виступаю за те, щоб відбувалося професійне рекрутування через рекрутинг-центри, які зараз тільки буквально там останніх, можливо, півроку почали працювати через приватні компанії, чи окремі бригади роблять свої рекрутингові центри, чи рекрутинг-центри відкриваються в найбільших містах. Якщо там робота досить буде вестися професійно, то це може означати, що людина буде служити у війську за своєю професією. Ну, до теми ВЛК ми з вами неодмінно ще повернемось, тому що там також є дуже багато питань, але ще трішки про процедурний момент. От ви також оновили свої дані через додаток «Резерв Плюс». Скажу по секрету вам, що так більшість... Ні, в мене відбулось оновлення через ТЦК СП, а додаток я вже встановив після того, і то не з першого разу, а на четвертий день. Здебільшого, переважна більшість військовозобов'язаних намагається оновити свої дані саме так, тому що, якщо говорити відверто, вони просто не хочуть зайвий раз траплятися на очі ТЦК. В ТЦК здебільшого тут люди, які мають право бути знятими з обліку або відстрочки від служби. Чи може бути таке, що в майбутньому ось цей додаток «Резерв Плюс» перетвориться у такий собі ТЦК в смартфоні, через який, ймовірно, можуть надсилатися навіть повістки? Чи розглядаються такі варіанти? Дивіться, фактично повідомлення через цей додаток можуть надсилатися, але вони не є відповідником повістки, тому за це хвилюватися не можна. Але той, хто до цього відповідально ставиться, може фактично реагувати на такі повідомлення і так далі. Теоретично навіть саме Міноборони говорило про те, що можливо запровадить запрошення на ВЛК через додаток «Резерв Плюс». Тому я би радив слідкувати, адже за відмову у непроходженні ВЛК також передбачається відповідальність і штрафи, і досить немаленькі. Щодо ситуації, яка склалася у Львові, про яку ви щойно нам повідомили, то виходить, що все-таки оцей страх в суспільстві, в українців, що потрапивши в ТЦК, ти можеш бути відразу відправлений ледь не на передову, в якійсь мірі оправданий. Я розумію, що призовник – це особа від 18 до 25 років, яка може бути призвана на тепер уже базову службу замість строкової. Так? Базова військова служба – це є обов'язок до проходження. Але це не є щось, що, скажімо так, дозволяє представникам ТЦК СП чи військовослужбовцям якимось чином утискати права там і так далі. Це не може бути здійснено поза власним бажанням, тим більше, що, наприклад, якщо людині немає 25 років, то в неї є ще час пройти цю базову військову службу і так далі. Тобто не може бути здійснено через примус. Вона може самостійно обрати період, коли би вона хотіла пройти цю базову військове навчання? В законі немає чіткого прописування цього, проте я думаю, що пояснення, знову ж таки, Міністерство оборони мало би надати. Тому на даний момент виглядає, якщо правильно трактувати закон, то самостійно може обирати і місце проходження, і термін проходження. В законі регулюється лише термін, протягом якого часу здійснюється ця базова військова підготовка. Коли ми розмовляли на цю тему з одним з юристів, він повідомив, що в законі написано про те, що мобілізація має бути оголошена, а не продовжена. І ось саме ця гра слів може призвести до того, що можна подати позов навіть.
на ТЦК, тому що президент України продовжив мобілізаційні заходи. Дивіться, насправді саме ця норма, спілкуючись з юристами, представниками Міноборони і так далі, і навіть з представниками судів, думаю, що немає ніякої перспективи продовження, тому що це вже неодноразово розглядалося. Будь-який термін будь-чого, будь-якої дії Верховна Рада як законодавчий орган може продовжити. Президент оголошує, Верховна Рада підтверджує це своїм голосуванням, і мобілізацію, і воєнний стан, те, що ми робимо, і Верховна Рада має право на продовження строків дії і воєнного стану, і мобілізації. Це записано в Конституції, відповідних законах. Щодо додатку резерв, знову ж таки, багато військовозобов'язаних, оновивши свої дані, раптом здивувалися, що вони знаходяться в розшуку. Ви побачили таку плашку в себе на додатку. Куди потрібно військовозобов'язаному звертатися і як уточнити ці дані? Фактично, ця плашка з надписом, що ви у розшуку, вона означає лише, що вас розшукують просто як особу. Це не є кримінальний розшук, тому що це зовсім інший статус, тому що немає вчиненого жодного злочину, і злочинцем людина може бути визначена тільки за рішенням суду. Ну, хіба що це якийсь важкий злочин, і людину розшукують в зв'язку з цим злодіянням, щоб притягнути до відповідальності. Тому цей розшук – це розшук особистості, можливо, з причини тієї, що не могли сконтактуватися ніяким чином. Фактично, цей окремий список, реєстр, так би мовити, розшуку, хоча юридично це не прописано таких речей жодним в законі, формує сам ТЦК СП, має право через поліцію спробувати розшукати будь-яку людину. Це може робити насправді і організація, наприклад, виконавча служба і так далі. Тобто це не є щось таке страшне, чого слід боятися. І, до речі, народні депутати так само перебували в цих списках розшуку. Можливо, не це всі, я не буду стверджувати, але ми теж там були. І цей статус, він знімається, як фактично оновлюються дані. Тому тут лякатися не потрібно. Якщо навіть будуть уточнені дані контактні через резерв плюс, якщо я правильно розумію, то цей статус має бути знятий. Хто і де може вручати повістки? Тому що от роботодавці захвилювалися, що раніше їх не любили за маленьку зарплатню, а тепер ще їх примушують вручати повістки своїм працівникам. Подивіться, щодо маленької зарплатні, це питання до роботодавців. Збільшуйте зарплату насправді. Хто і де може вручати повістки? Або у вас неправильна модель бізнесу і ви мало заробляєте. Або хтось просто зажимає трішки грошенят, треба сказати. Але таке якщо буваєте. Йде мова про закон, то справді органи місцевого самоврядування і керівники підприємств мають обов'язок під час воєнного стану займатися, перше, обліком військовослужбовців. До речі, тут є різниця між обліком, коли ви є ФОП, і коли у вас є юридична організація. От коли ФОП, там не зовсім це регулюється, тому що законом, на жаль, чи для когось там, на щастя, не передбачено ведення обліку для ФОПів. Це просто не прописано. Для юридичних осіб це чітко прописано. І тому це має бути ведення окремих документів, повідомлення відповідних даних для своїх працівників, що потрібно оновити ці дані. І якщо на підприємство, наприклад, ТЦК СП надійшли якісь повістки, то керівник зобов'язаний вручити цю повістку. От єдине, що тут є одна сторона медалі, а інша сторона медалі, на жаль, поки що до кінця не врегульована, адже є можливість для підприємств бронювати своїх працівників, якщо вони підпадають під параметри постанови Кабінету міністрів про бронювання. Тут йде мова не тільки про стратегічно важливі, хоча стратегічно важливі підприємства визначаються в нас різним чином. Це не обов'язково оборонний комплекс чи енергетика, а це ті підприємства, які мають важливу роль в певній галузі, сплачують велику суму податків, вони підпадають під параметри критично важливих підприємств. І в них є право до 50% своїх працівників бронювати. Але не врегульовано той момент, коли якщо працівник не має оновлених даних ТЦК, і він не має приписного якогось документу, тимчасового посвідчення якогось чи ще якого-небудь документу, йому необхідно це зробити, щоб забронюватися.
І оцей от момент між тим, що йому необхідно і потрапити під бронювання Міністерства економіки разом з Генштабом, він потрапляє в пастку, коли приходить до ТЦК СП. І сьогодні я в працівників ТЦК СП також на цю тему з ними говорив і запитував, як ви дієте на практиці з такими людьми. Вони відповіли дуже просто: ми діємо по закону, ми їх призиваємо. Виходить пастка. І коли я їх запитую про те, що ну ви розумієте, що ви самі собі стріляєте в ногу, тому що ви таким чином руйнуєте бізнес, а бізнес впливає загалом на економіку, ви таким чином потихенечку просто будете зменшувати надходження до бюджету. Вони кажуть, ну нам, знаєте, абсолютно байдуже, це не наше завдання. Це не зовсім правильна відповідь, я вважаю, посадової особи, яка має діяти по закону, і вони вважають, що вони діють по закону. І в даному випадку ми тоді маємо отримати, і я очікую від Кабінету міністрів, від Міноборони пояснення і, можливо, прописування окремо цієї от процедури бронювання осіб без подачі, без приходу в ТЦК СП, можливо, через резерв плюс оновлення даних буде достатньо, а можливо, ще якийсь інший спосіб буде придумано, яким чином люди, які мають здійснювати конкретні обов'язки на підприємстві, не будуть моментально забрані. Тому що фактично навіть працевлаштування нових людей десь на шахтних підприємствах, які визнані об'єктами критичної інфраструктури і інших енергетичних підприємствах, та сама ситуація відбувається. Приїжджають люди навіть з інших регіонів, внутрішньо переміщені особи намагаються працевлаштуватися, а їх відразу забирають до війська. Можливо, вони і не проти служити йти до війська. Не про це йде мова, а йде мова про те, що підприємство щойно на це розраховувало, що в неї ця посада закриється, і людини все одно немає. І ми знову стріляємо собі в ногу, коли зменшуємо надходження до бюджету, податків, якщо підприємство буде мати менший прибуток. Ну, перед тим, як повернутися до, знову ж таки, окремих процедурних питань мобілізаційних заходів, невеличка ремарка. Навколо ТЦК все більше виникає якихось гучних скандалів. І все більше чути критику, в тому числі зі сторони влади на дії ТЦК. Чи не обговорюються якісь ідеї, можливо, реорганізації цієї інституції? Більше, насправді, можливо, питання не в зриві якихось мобілізаційних планів. Мені здається, з планами якраз вони найбільшої і працюють, і звертають на це увагу. Але от спосіб, яким вони це роблять, він є абсолютно неприйнятним. І тут більше вже впливає на сприйняття ТЦК СП, яке є частиною Міноборони. Міноборони є частиною фактично армії, хоча юридично не є частиною Збройних сил, так? Збройні сили – це окрема фактична історія, і Генштаб – це окрема історія. І якщо глибоко в юридичні тонкощі заглиблюватися, то вони можуть говорити, що от ми не відповідаємо за те, звідки з'являються гроші в бюджету, тому в нас свої показники. А ми можемо казати, що це все одно впливає на імідж війська загалом. Через отакі от дії ТЦК СП імідж Збройних сил України нібито погіршується. Але погіршується, зрозуміло, що не імідж Збройних сил України, які роблять конкретні завдання і виконують їх дуже успішно, цінує свого здоров'я і життя, за що ми їм дуже вдячні. Але з'являється, повертається цей страх, який виховувався в радянські часи. Ось це, власне, загроза і ця пастка, якої нам слід уникати. Те, що ви сказали, що нам потрібно якимось чином реформувати їхню роботу, абсолютно згоден. І коли з ними про це говориш, вони кажуть, ну, ви законодавці, це ваша робота, ви робіть. Я скажу, що частково це так, але законодавець задає рамку. А далі має працювати відповідно Міністерство оборони, Генштаб і всі, хто за це відповідальні. Проте ми розуміємо, що це складно зробити з двох причин. Перше, є багато бойових задач, на яких Генштаб фокусується, і в Міноборони є багато задач, які стосуються постачання зброї, на яких вони фокусуються. І ці завдання відходять на задній план. Проте стратегічно, довгостроково це не є правильним, адже ми воюємо заради людей, не тільки заради території. А ці люди, в тому числі, отримують ось такі несправедливі ситуації, які ми з вами тут обговорюємо. Тому має бути враховано і те, і інше. Якщо потрібно, то треба найняти професіоналів ці справи подібної, які можуть модернізувати модель роботи ТЦК СП, яка може бути схожою на роботу ЦНАПів, наприклад,
але настільки юридично грамотною і настільки там мають працювати підковані фахівці, починаючи від чергового на пропускному пункті, завершуючи всіми тими людьми, які оновлюють дані, заповнюють ці дані і які формують все це потім в електронні реєстри. От ці речі точно ще слід напрацьовувати. Я впевнений, що додаток «Резерв Плюс» має куди розвиватися, і можливості хлопців, які на пропускних пунктах десь перевіряють ці дані, вони не повинні робити це вручну по телефону, затримуючи кожного на 10-15 хвилин. Це має змінитися 100%. Повістка досі вручається тільки під підпис військовозобов'язаного, тому що почали ширитися чутки і страх серед українців, що 17 липня повістку можуть кинути просто в поштову скриньку, і, власне, ти її там не помітив, і через деякий час дізнаєшся, що ти вже в розшуку. Дивіться, знову ж таки, точно має бути під підпис, по-іншому це ніяк. Інакше немає повідомлення про вручення, це передбачено іншими законами, які стосуються інших повісток від правоохоронних органів, від судів. В цьому питанні нічого не змінилося, але чи можуть ТЦК СП діяти якимось чином на свій розсуд, я передбачаю, що можливо можуть, як в випадку оцих от мобілізаційних нюансів відносно призивників і військовозобов'язаних, які я сьогодні, власне, згадував. На жаль, трактування закону, навіть свіжого закону, якому там зараз, який почав діяти тільки з 18 травня, відбувається дуже по-різному. Я це побачив на сьогоднішньому прикладі, коли замість того, щоб фахово відповідати зі статтями і називати підстави проносити документи, то певні працівники ТЦК СП говорили просто: а ви нам скажіть, яка стаття, а ви нам дайте запити, ми тоді вам покажемо документи. Ну, тобто це вже говорить про те, що їм є що приховувати. Або свою нефаховість, або якісь дії, за які вони можуть отримати по шапці, якщо простіше сказати. Чи може поліція вручати повістки, і за що поліція може затримати військовозобов'язаного, і куди його доправити? Верніше, за яких обставин доправляє в ТЦК? Тому що вже в суспільстві почали так говорити, що поліція – це наче таке собі главо для ТЦК, доставляє військовозобов'язаних. Дивіться, ми сьогодні також мали можливість поспілкуватися з представниками поліції. Вони багато в чому теж не задоволені діями працівниками ТЦК СП і вважають певних діях і їхні перевищення повноважень. Фактично поліція має право доставляти людину, якщо вона грубо порушила певний закон, і затримати її до з'ясування певних там обставин. А наскільки закони затримати утримання осіб заборонено. Це заборонено для всіх, не тільки для поліції, не тільки для представників ТЦК СП. Проте людей переважно це лякає, або вони самостійно погоджуються їхати з ними. Ці всі відео, які ми бачимо про фізичне затримання, викручування рук, це абсолютно порушення закону. І першочергове право будь-якої людини на правову допомогу в будь-якій ситуації. В випадку спілкування з ТЦК СП, в випадку спілкування з поліцією, якщо це право, яке прописано в Конституції України, не було забезпечено, є підстави для того, щоб розглянути цю справу і передати її до суду. Але справа в тому, що це відбувається так довго, що за цей час фактично людина може справді вже опинитися в навчальному центрі, і якщо в неї є підстави бути мобілізованим, відносно неї можуть примінятися ці дії, так, то її складно кудись там, скажімо так, повернути. Проте в ситуаціях з людьми, які мають відстрочки за здоров'ям, за іншими обставинами, навіть так відбуваються інколи ці неприємні речі. Тому всім я раджу в будь-якому моменті, перше, ознайомитися з усіма можливими статтями, які стосуються цього закону про посилення мобілізації. Друге, знайти знайомого юриста, який вам розкаже, яким чином правильно діяти. Третє, діяти максимально спокійно відносно того, що відбувається. І якщо у вас справді є підстави для того, щоб пройти оновлення даних і поїхати пройти ВЛК, і ви його не проходили протягом останнього року, як свідчить закон, під час воєнного стану,
то ви зобов'язані це зробити і треба їхати в такому моменті. Якщо у вас є документи про відстрочку, то ви зобов'язані носити цей документ про військовий облік і документ, який пояснює цю відстрочку. Ну, більш того, я повторюю ще раз, я думаю, що всі люди чули це сотні разів, але не роблять. Робіть копії з цих документів, зберігайте їх в себе десь на телефоні, десь на електронній пошті, на диску де-небудь, десь, щоб ці документи, які раптом когось десь в якихось реєстрах можуть згубитися, завжди можна було дістати. Щоб доступ до цих файлів, до тих копій документів був у ваших рідних і так далі. Якщо вам забороняють телефонувати рідним, адвокатам, в випадку чогось і так далі, тобто ви відчуваєте, що є порушення прав, перша порада – нічого не підписувати. Жодних заяв, абсолютно нічого не підписувати. І вимагати дзвінка, перше, правової допомоги, дзвінка до юриста-адвоката чи до рідних, які можуть вам потім з цим допомогти. Якщо ви бачите порушення прав і ви переконані в тому, що у вас є право на відстрочку від мобілізації чи інші ще якісь підстави, то вимагайте дотримання своїх прав. Тобто, по суті, склалася така ситуація, що законослухняний громадянин, який виконує всі приписи і правила, все одно може натрапити на поганого представника ТЦК, і йому потрібно мати на гарячому наборі юриста, так? Я рекомендую всім мати роздруківки оцих статей, тому що їх запам'ятати, якщо у вас немає щоденної практики, складно. Мати з собою цей набір статей, мати з собою копії всіх документів і спокійно таким чином спілкуватися. Але в першу чергу не йти в якісь спори, скажімо, відносно того, які у вас там права, чи не починати з отих речей, я спочатку там людина, і ніхто нікого не може змушувати, право на пересування. Треба розуміти, що під час воєнного стану обмежувати пересування можуть. Порушувати певні права, на жаль, можуть. І хтось не має терпіння зі сторони ТЦК СП, погані вони чи хороші, треба зрозуміти, що серед них є і військовослужбовці, які, можливо, служили з 14-го року, чи з 22-го року, чи просто люди, які втомилися, і вони не завжди можуть адекватно реагувати на ваші дії, або вони можуть бути розлюченими через дії від попередніх осіб, з ким вони спілкувалися. Тому це треба все враховувати, і задача ваша в випадку того, якщо ви розумієте, що у вас є відстрочка, максимально швидко це повідомити, використовуючи слова з максимальною повагою. Адже зрозумієте, ну не нам оцінювати, ми не знаємо всіх життєвих ситуацій тих людей перші, не нам оцінювати їхні заслуги чи навпаки якісь там неправильні дії. Ваша задача повідомити їх про те, що ви маєте право, якщо у вас є такі документи на цю відстрочку. А якщо ви зобов'язані були подавати дані свої про оновлення, то рекомендую відразу просто це або зробити, поїхавши з ними, або повідомити, що ви збираєтеся туди йти, взяти цю повістку і прийти в потрібній годині. Як правило, я бачив не один раз, що люди брали повістки в руки, там написано дата, година, йшли самостійно і самостійно оновлювали ці дані. Більш того, треба розуміти, що по закону ви, навіть якщо підете служити, то у вас буде час на підготовку. І ця підготовка має тривати 2 місяці, і по-іншому вас не можуть направити в якісь бойові частини. Якщо, знову ж таки, це буде мати факт місце, що додаткове навчання ви не проходили, спеціалізоване військове навчання, то це теж слід врахувати. Хоча, я думаю, в даному випадку мало хто буде скаржитися, тому що будуть боятися якихось репресій внутрішніх від командира чи ще від когось і так далі. Ну, але точно право тих, хто уже в навчальному центрі, вимагати достойної освіти. Але я думаю, що разом з побратимами, коли потрапляєш до військової частини, я з багатьма з ними спілкуюся, які нещодавно служать, чи які вже служать з 14-го року, чи з 22-го року, я розумію, що в тому оточенні завжди знайдуться якісь однодумці, які допоможуть швидше розібратися, і вони можуть підказати, до кого звернутися, хто є більш досвідчений. Ну, перед тим, як перейти до питання обмежено придатних, яке вже такий термін, як відомо, зник з даного закону, я хотіла би уточнити, що все ж таки, наголошу, окремі представники ТЦК, окремі, не всі,
Незважаючи на будь-які ситуації, які в них могли бути в житті, незважаючи на будь-які досягнення, вони все-таки повинні пам'ятати, що вони знаходяться на державній службі. І передусім це вони повинні керуватися і знати норми закону, а не я повинна, чи там потенційний військовозобов'язаний, їм доводити свою невинуватість. Це таке, в нас діє презумпція невинуватості. Правильно, тут просто йде мова не про презумпцію винуватості чи невинуватості, тому що це не судовий розгляд. А йде мова все ж таки про трактування закону. Є деякі речі, які, можливо, не детально розписані чи не детально роз'яснені, і тому саме працівники ТЦК СП, які не всі, до речі, мають юридичну освіту, вони поводяться досить правильно. Тобто це залежить і від керівника, це залежить від загального інформування там керівника області, скажімо, і багато чого, звичайно, залежить від Міноборони, повторюю ще раз. Міноборони при всій повазі зобов'язані навчити своїх підлеглих розбиратися в усіх цих нормах, і щоб не було різночитання в одній області так, в іншій області так. І щоб ми потім не виявляли в новинах якісь справи з НАБУ чи з ДБР відносно окремих керівників військкоматів. Щодо обмежено придатних, цей термін зник з нового закону. І особисто мене здивував перелік хвороб, з яким тепер особа військовозобов'язаний вважається придатним до служби. Ну, зокрема, психічні розлади, шизофренія, маніакальний синдром, біполярка. Як може людина з такими розладами бути придатною до служби, якщо не можна гарантувати, що раптом в неї трапиться загострення, вона не візьметься за автомат і не розстріляє всіх своїх побратимів. Навіть якщо це буде служба не на передовій, не на фронті, а в тилу. Все одно це людина, яка має доступ до зброї. Дивіться, я з вами абсолютно погоджуюся. Теж список неодноразово дивився. Більш того, в цьому списку є ще й особи, які хворіють на гепатит. Десь там, я зараз, можливо, там по тексту не пригадаю, але там було вказано, що вилікувалося від гепатиту. Професійні лікарі вам скажуть, що вилікуватися від гепатиту практично неможливо. Вони є різні фази, але все одно залишаються часто десь всередині в організмі такі частинки, які можуть прокинутися в будь-який момент. Там же ж є вказано, що людина з ВІЛ-СНІДом може продовжувати, не продовжувати, а служити взагалі, чи продовжувати служити, так, якщо потенційно він ще й може заразити побратима. В процесі. Прошу? Так, потенційно він ще й може заразити побратима. Змоделюємо ситуацію. Абсолютно. Поранення, кров в кров, і в результаті страшна ситуація. З гепатитом так і є, на жаль. Є спосіб, з яким воно передається, не дуже приємно, але слід, речі, називати своїми іменами. Орально-фекальним шляхом передається гепатит, і в антисанітарних умовах, які є зараз в багатьох місцях розташування військовослужбовців, я зараз не кажу про військові частини, об'єкти, де вони там навчаються і так далі, а от посеред тих окопів чи там якихось фортифікацій це неможливо прослідкувати. Тобто, на жаль, стається так, що вони захворівають, потім йдуть на ВЛК, в них це визначається, вони лікуються, і потім через деякий час їх назад направляється на службу. Незрозуміла ця ситуація, адже ну ці от протоколи лікування, вони чітко говорять, це вам підтвердять лікарі, що не відбувається повне виліковування від цих речей. І це далі створюється ризик розповсюдження, і фактично тоді зменшення кількості здорового особового складу. Тобто це теж, крім того, що це порушення якихось норм лікування, то це ще й просто ризик для загалом армії. Там дійсно дуже дивний перелік, тому що я була вкрай здивована, коли я побачила, що придатним до служби буде людина з зором мінус 9. Я перепрошую, в мене мінус 3,5, в 5 метрах я вас би не впізнала вже. При мінус 9 я не уявляю взагалі, як можна щось розгледіти. Для мене теж це дуже дивно, тому що є речі, які, наприклад, от чітко прописано інфекційні хвороби, туберкульоз легень, але цікаво прописано активний туберкульоз і прописано тяжкі форми хронічних вірусних гепатитів, тобто які, що таке тяжкі, що таке не тяжкі, і де це розуміння, що з легкої в важку не перейде. Де це розуміння, що в одній людини може бути легка, і коли вона перейде до іншої людини, то в тієї людини через брак імунітету може випрацюватися і важка форма. Таких людей точно треба ізольовувати, виліковувати. Вони не повинні перебувати серед іншої великої кількості людей,
першу чергу в даному випадку йде мова про військовослужбовців, які повинні бути в досконалій фізичній формі. Ну і на останок нашої дискусії найбільш болюче питання для кожного українця: чому в законі були заброньовані 100% Нацполіція, СБУ, прокурори, ДБР, НАБУ, НАСК і так далі. Тому що особисто я, коли виходжу на вулицю, я не відчуваю аж такого розгулу бандитизму, щоб просто навіть 30 чи 40% поліціянтів не можна було мобілізувати. Також до цієї категорії відносяться молоді пенсіонери Міністерства внутрішніх справ. Як відомо, вони, здається, в 45 років виходять на пенсію за вислугою років. Чому вони не можуть бути мобілізовані? Чому, до прикладу, працівники прокуратури, НАСК, НАБУ не можуть бути мобілізовані, якщо їхні колеги, ну, могли би взяти на себе не одну, а півтори ставки, і це би вивільнило як мінімум 70 тисяч людей, яких би потенційно можна було мобілізувати? Чекайте, 70 тисяч – це ви про кого? Ну, дивіться, загалом ДБР, СБУ, прокурори, НАБУ, НАСК – це десь орієнтовно 250 тисяч. Якщо кожен з цих колег візьме півтори ставки на себе, вивільниться як мінімум 70 тисяч. Не можу зараз дати вам повного аналізу, проте все ж таки частково заради справедливості в Міністерстві внутрішніх справ існує своя бригада під назвою «Лють», там служать. Це не найкращий спосіб мотивувати, звичайно, військовослужбовців, але факт залишається фактом. Друге, в нас, ну, особливо в східній частині поблизу фронту чи в південній частині і так далі, йде робота велика з диверсійними групами, і до цього часу вночі під час обмежень якраз нічних виявляється подібні групи і так далі, можливо, не про все повідомляється. Відносно СБУ, це, напевно, єдине, з ким я не сильно можу погодитися, хоча в них теж є свої бригади, які здійснюють роботу і на території України, і поза межами України. Окрім ГУРу, СБУ так само це робить. Тому вони залучені до цих речей. Але сказати, що їх прям дуже-дуже багато, я, напевно, з цим не погоджуся. Чи всі вони працюють ефективно на своїх місцях? Ну, зрозуміло, як і в будь-якій структурі, ні, не всі. Але чи маємо ми результати діяльності СБУ з дронами, з морськими дронами і так далі? Прекрасні результати діяльності. Тому, якщо вже порівнювати дві структури, до СБУ питань найменше. Якщо йде мова про прокурорів, ну, тут швидше я теж не погоджуся, поясню чому. Тому що в нас кваліфікованих прокурорів, так само як і суддів, не вистачає. Не буду оцінювати, знову ж таки, результати діяльності, але в нас судова система загалом, в тому числі, ну, це не включно з прокурорами, але вони все ж таки в цьому відіграють важливу роль, вона недозаповнена. Те, що її треба реформувати, цю систему, однозначно. Але чи будуть вони суперефективними бійцями, якщо в них не було фізичної підготовки? Напевно, такими самими будуть фахівцями, як і будь-яка інша людина, яка в повному здоров'ї насправді. Тому тут, напевно, не про це. А от стосовно того, що колись ми почули цифру про аудит з Генштабом, велику кількість людей, то з останніх новин, які я чув, що частина все ж таки з них буде відкомандирована до бойових частин, де вони будуть виконувати більш серйозні завдання, аніж якась там паперова робота в регіонах. Позитивна новина. Ну і моє останнє питання. Нещодавно Данило Гетьман, це голова комітету з питань фінансів, митної і податкової політики, зробив таку, ну, доволі гучну заяву. Він запропонував проводити мобілізацію шляхом лотереї. Як для прагматиста, яким би мав бути голова фінансового комітету, це доволі така дивна пропозиція, тому що, ну, тоді можна запропонувати ще розклад таро розкинути. Ну, як ви взагалі оцінюєте такі заяви? Я знаю, що це обговорювалося, не знаю, в якому контексті він це говорив, але знаю, що після того обговорювалася ця думка і йшла мова про приклад, який колись був в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах насправді були такі моменти, що з допомогою лотерей серед військовозобов'язаних фактично розігрували, ну, це не можливість, а зобов'язання. За роком народження, так? Прошу? За роком народження.
здається, за роком народження, мені здається, що там були і інші способи, так, але порівнювати цю ситуацію з нашою не можна, тому швидше за все, що в цій ситуації, ну, все одно будуть люди в нашій ситуації, які намагаються уникати військового обов'язку, тому це не мотивація. Мотивація, на мій погляд, може бути як мінімум з трьох або чотирьох частин, яка складається. Перше, будь-який військовозобов'язаний має розуміти, що коли він іде до війська, то його родина буде забезпечена. І це вирішується таким чином, що йому, наприклад, дається в інших країнах певні стартові кошти, на які він купує мундирування, і гроші кладуться на рахунок родини, яка в разі чого має за що жити. Діти мають за що вивчитися, і інші потреби закриваються. При цьому всьому також враховується ще страхування життя і здоров'я для військовослужбовців. Не тільки в випадку загибелі, але в випадку тимчасової якоїсь втрати здоров'я і так далі, яка потребує відновлення. Наступна річ – це, звичайно, що працевлаштування, яке в військовослужбовці після того, як він стає ветераном, чи демобілізується, тобто він має першочергове право на працевлаштування. Наступна річ, яка при цьому всьому ще гучно обговорюється усіма тими, хто за кордоном, вони кажуть, ми хочемо пройти достойне навчання. І це вони кажуть, тому що не зовсім впевнені в рівні навчання, які відбуваються тут в Україні. Можливо, це лише за чутками, за певними переказами, за відео в інтернеті, в тіктоці, але все ж таки вони на цьому акцентують увагу. І четвертий момент – це достойне ставлення з повагою до всіх. На етапі мобілізаційного процесу, на етапі навчання і на етапі служби. І зрозуміло, що на етапі того, коли демобілізується військовослужбовець, він має потрапляти в систему, яка його назад соціалізує. Не шляхом того, як інколи каже міністерка соціальної політики, ну просто в суспільстві, де він живе, отак він буде собі жити і соціалізується. Професійні психологи, експерти з військової психології кажуть, що якщо цим не займатися, то людина повернеться до нормального життя за років 10. Зрозуміло, що залежить від там глибини можливих психологічних травм і інших моментів. Але якщо займатися цим, то людину можливо повернути за рік максимум 2. Причому в багатьох країнах, таких як Сполучені Штати, цей процес він є обов'язковим. Тобто людина не стане демобілізованим, не вийде на пенсію, допоки не пройде ось цей процес адаптації. Інколи може зайняти це кілька місяців, а інколи за потреби півроку і рік. Ну, в законі там якісь мінімальні фінансові заохочення все ж таки передбачені для військовозобов'язаних, хоч вони не співзмірні з розмірами в світі. Тим не менше, працювати в цьому напрямку нам ще дуже-дуже багато. І не тільки державі, а й суспільству, щоб сприймати ветеранів, допомагати їм в адаптації, соціалізації. І врешті це зобов'язані ми підлаштовуватись під ветеранів, а не ветерани під нас. Тому що завдяки саме ветеранам ми маємо змогу продовжувати жити в своїй країні, розмовляти своєю мовою і називатись українцями. Це правда, я з вами погоджуюся, тому Збройним силам України, усім формуванням треба дякувати. Усім тим, хто вміє керувати гарно протиракетними системами, треба дякувати. Тим, хто привозить зброю до України волонтерським способом, міністерським способом, треба дякувати. Тим, хто донатить, для того, щоб все це було можливим, окрім державного забезпечення, треба дякувати. Ну і дякувати Богу, що дозволяє нам тримати нашу країну. І я впевнений, що з часом ми зможемо звільнити і всі території, повернути всіх українців і відбудувати нашу економіку, яка зможе повернути в тому числі українців за кордоном. Я настільки вірю в наші Збройні Сили України, що коли вночі лунає тривога, я просто повертаюся на наступний бік, на другий бік і думаю, ППО мене береже. Це добре, що ви настільки довіряєте, але все ж таки раджу читати детальніше, що де летить, і думати про власну безпеку і своїх рідних. Вам, пане Юрію, дуже дякую за приділений час, цікаву розмову і головне за те, що роз'яснили певні процедурні моменти мобілізаційних заходів. Дякую. Давайте ще спілкуватися. Слава Україні! Героям слава!
Ну а з вами, глядачі, ми прощаємось уже до наступних випусків. І як зазвичай, з нас кава, а з гостей перець.